Сьогодні приміряємо механічний годинник Longines Legend Diver. Модель виконана в корпусі 36 мм, що в принципі може бути варіантом унісекс. Але ми спробуємо подивитись, як він виглядає на жіночій руці. Хоча колекція Longines Legend Diver з'явилась у 2007 році, по факту це сучасна версія дайверського годинника Longines Super Compressor 59-го року. Корпус Super Compressor був доволі характерним в ті часи і використовувався багатьма брендами, наприклад, Jelly Coulter або Belova. Отже, перед нами модель в корпусі діаметром 36 мм і товщиною 11,9 мм, доволі плоскої форми, проте з опуклим сафіровим склом, що додає гарного об'єму циферблату. Градієнтний циферблат змінює колір від насиченого винного відтінку аж до майже чорного на периферії циферблату. Тут ми бачимо арабські цифри та мітки вінтажного бежевого кольору з люму. Також є дві шкали. Та, що знаходиться на похилому фланці, виконує роль шкали безелю. Наступна ж потрібна, щоб рахувати хвилини. На третій годині розташована апертура дати. На бічній частині є дві заводні головки. Одна потрібна для встановлення часу, інша – для керування внутрішнім безелем, що обертається у двох напрямках. Всередині встановлено механічний калібр L592 із запасом ходу 45 годин. Його ви не побачите, бо задня кришка глуха і прикрашена гравіюванням водолазу. До циферблата прекрасно пасує бордовий ремінець із нейлону і брендованою застібкою-пряжкою. Нестандартний, але цим і цікавий варіант.